А, то вже майже 11-та. Вкотре вітаю всіх з Днем Святого Миколая, який сьогодні святкується. А особливо всіх Миколаїв, Миколаєвичів, Миколаївн і в кого чоловік Миколай. О. У нас дощ надалі, снігу все менше стає. А ми піднімаємось верхньою доріжкою парку. Тут дерево впало і поламало майданчик. Ну як майданчик? Паркан майданчик поламало. Наближу буде краще видно. А, тут впало дерево. І одну секцію сітки воно знищило. Це теж в плані новин. Бо новин більше як таких нема в Трускавці. За кристал я вам вже казав. Людей, до речі, багато на цій алеці. Рідко, коли ми тут взагалі людей зустрічаємо останнім часом. А сьогодні що неділя, свято. А плюс когось сьогодні такий робочий день. В парку ще снігу багато, і він ще білий, гарно виглядає. От видно там, з іншого боку, то кришталевий палац. Сьогодні плюс 2, але сніг ще лежить, бо його багато. Йде дощ, але він лежить, бо його багато. А вівторок, середа має бути похолодання. Навіть вночі до 10 градусів очікується. Потім знову потепління, так як завжди буває у наших широтах перед Новим роком. Тут теж частина дерев впала, частина гілок впала під снігом.
цікаво було б, якби отак тиждень-два не познімав, чи хтось би помітив відсутність відео. Треба буде колись перевірити. Тут на горі бачите, ще більше очистили парк, вже зовсім там прояснилось. Бо були кущі такі, що нічого не було видно. Стало чистіше, світліше. Навіть корпус військового стало видно вже звідси. Він тут поруч на горі. Парку снігу багато і ще довго він буде лежати. Так завжди буває, бо він ще в квітні лежить, а в місті вже в березні розтане. А так, да, ми йдемо чап-чалап, чап-чалап. Це тече під ногами, плюс два. Цікаво, до речі, а хто колись там ялинку чи ставить взагалі? Я вже ялинку поставив, у мене вже ялинка стоїть. І буде стояти мінімум до старого нового року. А, може й до водохреща. Невеличка, але є. О, ми дійшли майже вже до батьківщини. Але спочатку ще буде Молдова. Сонце навіть пробує визирати з-за хмар. У нього не дуже виходить, бо дощ іде. І хмари є досі, але...
Елочка бежит. Все, втекла на територію санаторію Южний. За Борисками то Молдова. А за Молдовою батьківщина. Жовтий магазин, ми вже говорили, він вже майже 2 роки не працює. Молдова. Ну тут на горі снігу багато і навіть не скажеш, що він тане. Тут у снігу все добре. Він білий, чистий, пухнастий тут. Давно не фарбували балкони, бачу в Молдові. Раніше то регулярно, а зараз вони такі облуплені. Батьківщині ніколи не фарбували останнім часом балкони, тому вони виглядають так само, як кілька років тому. От і відчуйте різницю. Одна жінка перестала слідкувати за фасадом, інша ніколи не слідкувала. Трошки далі Рікс. А він там визирає. А Рікс побілений. Батьківщину під'їхали путівки безкоштовні, людей тут є.
пам'ятаєте? Одна там. Триває заміна вікон на батьківщині. Санаторій цього року святкує 50-річчя, бачите, тут вже. Ще недавно були старі, дерев'яні, зараз нові, пластикові.